Коаліція, очолювана Сполученими Штатами, збила літак армії Башара Асада. Про це йдеться у заяві коаліції. Сирійський літак було збито поблизу міста Табка після того, як він завдав ударів по позиціях бійців угруповання Демократичні сили Сирії. У заяві підкреслили, хоча коаліція бореться з іділом, а не режимом Асада, втім, в разі будь-якої загрози без вагань захищатиме себе та своїх партнерів.